У День державного прапора України та напередодні Дня Незалежності у заключному випуску проекту «Ще прийде час» ми підготували для вас розмови з двома людьми, які у різні часи боролися за нашу державу. Синьо-жовтий прапор є священним символом для кожного українця. Він скроплений кров'ю наших захисників, які боронять нашу державу від російської агресії. Можливо, вам траплялося на очі відео із Монреальської олімпіади 76-го. У півфінальному матчі між збірними Радянського Союзу та Німеччини на поле вибіг хлопець із синьо-жовтим стягом та взявся танцювати гопак у центрі поля. Локація та подія були обрані не випадково. У стартовому складі радянської збірної вийшло одразу 9 футболістів київського «Динамо», а трансляцію дивилися мільйони людей у різних куточках світу. Через майже півстоліття цей хлопець Данило Мигаль, який нині мешкає в канадському Тандербею, розповів про історію свого унікального стрікерського забігу. Данило, скажіть, будь ласка, 27 липня була чергова річниця, 46-та від вашого вчинку. Чи згадували ви в цей день, чи згадали, що 27 липня ви здійснили такий вчинок і вибігли тоді на поле? Ну, то великий день було до мене. Я забув, то був 46 років вже. І на Facebook мій друг з Ванкувер, Ярема Ковальчук, знайшов, що хтось робив пост. Сказав, я патріот, героєм України, що я робив. Я згадаю той день дуже важне. Бо ми прийшли там до Олімпіади з стадіум сайт, де прапори були, все, протестували. А я допомагав мій покійний брат Андрій. Він лаз наверх до прапор УССР, порізав. Я дав його мій стак, навчився його, і ми спалили. Тоді пізніше були той ігри-матч на Олімпійський стадіон, Монтреал, 1976, July 27th. УССР, ДНР, German Republic. І наші хлопці, всі майже, напевно, були від «Динамо» Києві гурт. Ну, я сказав, я мушу щось робити, великий протест. Тут які, ми спілкуємо, може, два... Які вирішили вибігти на поле? Коли у вас зародилась ця ідея? Там? Вже під час матчу? Я знав, що я мушу щось робити. І ДНР було наперед. 1-0. Тоді я сказав, я мушу щось робити на другу половину. Ну, я пішов наверх, де всі нас були, там може, мол, 300 сумів відчали світ, світовий злет. І я перебіг на долину через міліція, навколо даун, може, 3-4 метри, і пішов перед нашою командою «Динамо Кавна». Свобода, Україна, свобода, і тоді починав, що я робив, поки я був арештований. То був політичний проєкт в мене в той момент, бо багато українців, ви будуть чекати десь люди, коли ж назад УССР брали всі наші наліпсі люди, для них золоті, срібні, бронз медалс. То час, що я ставався, свобода України, треба все змінити, це Олімпіади. І ми протестували всюди. І то прапор, що я мав, я ще маю, і я радий. Я є honored, що ви навіть мене підшукали, і ми поговоримо разом до разу. Але... Скажіть, будь ласка, коли ви вибігали на поле, навколо була поліція, так? Тобто, фактично, вас могли затримати одразу, але ви якось так прошмигнули, десь вони не зорієнтувались і вас не змогли вчасно затримати перед вибігом. Від головне олімпіаніці прибіг, так як олімпійський чемпіон. І наверх, на стадіон, де вони грали, то мені тяжко було. Я мушу то робити. За Україну, за рідненьку, на нашій батьківщині, показати, що наші українці живі тут на діаспора, що наш прапор є супер, що наша земля Україна так є. Навіть від час, коли то було, я думаю, 256-х Данило Галецький презентував Coat of Arms Львів.
Лев жовтий на сцені. Тобто це історичний раз. Як я навчив, що тут церква, наші церкви тут, українських припорчились час, домівці українські імена Степана Бандерова, просвіта, суди, сцени і жовтий прапор. То наша душа. І тепер, що я можу сказати? Ті люди, що тепер на фронті літаки вживають, мораки, і вони всі герої для мене. І всі цивільні люди, що отримують суда, ми мусимо їх подякувати. Нехай Бог і Україна буде. Нехай все буде добре. Кожен рано я молився за Україну, вечором, друга день свічку палю. Бо на вашій телебаченні там в Києві вони стають і співають «Ще не мерла Україна». І ще здобудеш нашу державу з Кремію, Луганськ, Донецьк. Бо наша сильність є ліпсі, як той сатана. Що я можу сказати? Я відчуваю тут душа, що мій тато, мама, як вони були тут ще живі. Як тут українці, так як мій друг тут грець. Знаєш, як його мама переживає. Бо за 1991 року вони сіли під отримку УССР. Свобода ми маємо тепер, це діється. Головніше, щоб всюди Україна на вівторок поставити прапори. Так як тут є греч поставив тут, на його бізнес. Ми всюди тут маємо прапори. Ми мусимо це робити і отримати. Прошу. Дивило, ви не Канаді, так? Тобто ви в Україні не народились. Ваші батьки з України, але чому у вас такий міцний зв'язок? Тобто ви могли народитись там, ну, Україна далеко, ви могли, скажімо так, не робити той вчинок, зараз не переживати про Україну, не допомагати їй матеріально. Чому для вас ця країна дорога і от, скажімо так, який зв'язок, власне, вас зараз в Україні? Край, батьківщина. Все, треба то робити. Мій тато робив то. Мій тато, брат Роман, було в УПА під Степан Бенересів, лавку в Варшаві. Я не хочу піти на ту історію на другий раз, але це для мене. Я є, я 66 років тепер. Я би хотів там піти, пішов на фронт, я би пішов, але не можу. І вибачте всі українці, я молюся для вас. Я хочу, як я би міг, я би там був. Що я можу сказати? Наші мами і тато, діди і баби, прибаби, діди навчилися нас, культура, етника, танці, мова. І що знаєте бути українцями? Ми знаємо, що сталося під часи Ленін, Сталін, Прушта, Брежнев, Холодомор. Треба вірити, що Бог буде дати нам сильність забити сатана на світ. Те відео, яке ми маємо в загальному доступі, закінчується на тому, що вас двоє чоловіків виводять під руки поліція. Що було далі? Ви потрапили в поліцейський відділок. Як далі розгорталися події? Як вони арештували мене? Так. Так, вони брали мені перед всі 300 наші сумівці. Вони мали великі прапори, свобода, Україна, все, кличли. Слава Україні, слава! Я запав прапор тут, священна сорочка. І вони забрали мене там, поставили мені там. І я не говорив, я не мав ніякі документи. Я тільки по-українськи говорив. І тоді Андрій Бандера і Юрій Клюс, адвокат, бандерівці, син Андрій, вони пішли. Ну, він тільки робив протест. Нехай, що він пішов гет, вони сказали, ні. То вкинули мій турмі, сів там, тоді вони принесли якісь RCMP, то великий вогні міліція тут, і він пройшов від Отави, вони вислали його від Отави до Монтреал, бо я не говорив нічого, не мав документи. Тоді він цей великий, він сказав, чи ти знаєш, як говорити по-англійськи? Я сказав, так. Він підніс мене,
вкинув мені кормі сюди. Як ти хочеш, я можу тебе вислати до Москви, Сибірія, як ти хочеш, я був шокований. Тоді я передумав трохи, він ще був там 2 години. І, окей, тут мій татово, доктор Богдан Степанович Мигаль, дзвонив, тато був злий на мене. Сварив трохи вас? Ні, крутив мій ухо, подивись, один більший, другий тепер. Та ті часи були страшні. Але, you know, мій тато так само, як він тут прийшов, не говорив, що ви. Його хресний був Веселя Стефаника, його брат був Ун УПА під Степана Бандерова. Ми маємо історію. Навіть мій тато, як покійний кардинал Йосиф Сипов прийшов тут у Thunder Bay, вони мали аудіенс разом. Наші хати 2 години говорили. So, історія йде. Але що тепер є, то вже йде навколо. Ми мусимо стояти разом. І я хотів, щоб всі українці на вівторок поставили прапори і співали наші ще не мерла Україна голосно і стояти разом, бо разом ми будемо виграти. Колись ви казали, що ви хочете приїхати до Львова з цим прапором і на матчі Карпат вийти в центрі поля, віддати шану Україні, стадіон поаплодував би вам. Чи у вас є така мрія саме приїхати на матч львівської команди? Я би як міг організувати прийти, я ще обіцяю тебе і Закарпаття Львів, футбол клуб, FC, що я все буду робити для вас. Ми вас будемо чекати у Львові обов'язково, щоб ви приїхали. Це буде дуже-дуже чудова подія. Що я можу більше сказати? Прапор є дуже важливий для всіх. І я буду молитися для вас, вашою родиною і Україну. Слава Україні, героям слави, героям слава нація. Це українська земля, і ми будемо сильніші, ми будемо виграти. Слава, слава, слава. Він був на Олімпіаді 76 у Монреалі під час півфінального матчу між збірними СРСР та НДР з футболу. На поле вибіг представник української діаспори в Канаді Данило Мигаль. І станцював гопак у вишиванці та синьо-жовтим прапором нашої держави. Він завжди мріяв передати цей прапор в Україну. І сьогодні нарешті це сталося. І цей легендарний прапор буде піднято сьогодні на відкритті чемпіонату України з футболу. Закарпатте Сергій Чабан дебютував у 20-річному віці. Команда Мирона Маркевича йшла на дно і наближалася до свого першого в історії виліту з вищої ліги. Молодий нападник не врятував зелено-білих, та попри свій талант і докладені зусилля, у 2005-му він поїхав зі Львова. З початком повномасштабної війни Сергій став одним із тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу державу. Зараз він перебуває на фронті і знайшов кілька хвилин для того, аби пригадати той період в Карпатах та розповісти про своє нинішнє життя. Сергію, привіт. Донедавна ти перебував, був тренером дитячим в рідному Івано-Франківську. Зараз перебуваєш в лавах Збройних сил. Розкажи, як змінилось твоє життя, в який момент, власне, відбулася ця зміна? Та як життя змінилося кардинально. Був один побут, було все по-іншому. Робота, дім, діти, сім'я. Тут так якось воно так несподівано трапилося 24-го числа. Цей напад наш. Славний, то, що в такому місті Івано-Франківськ, яке там взагалі там навіть на лінії розмежування не буває. Ну, навіть, якщо чесно, там навіть не встиг переосмислити. Ну, якось такий етап просто пройшов. Ну, треба, значить, треба. Це була твоя воля, ти пішов військкомат, чи це була мобілізація шляхом повістки, як це все? Ну, на рахунок мене, то, що було, це була мобілізація, але я навіть ніяких там причин не шукав, абсолютно ніяких. То, як немає. Зараз, коли ти перебуваєш там, чи є в тебе можливість подумати про футбол, дізнатися результати матчів, чи стежити? От наскільки активно це все відбувається зараз в твоєму житті? Ну, скажу так, коли в нас є вільний час, там, його, там, я скажу, зараз може трошки
стало чуть-чуть, може там більше, але ну не сказав би. Там постійно навчання, постійно нам якісь там виїзди, ну, вплоть до того, що ну так і ситуації бувають, просто не хочеться цього фішувати. І це і звичайно, що є вільний час. Зараз всі доступні гаджети, інтернет, результати, перегляд футболів. Для тебе військова справа є не чужою. Твій батько був військовим, брав участь в афганській війні. Чи з дитинства в тебе була якась така думка, можливо, піти його шляхами, чи все-таки футбол переміг? Чи був якийсь відсоток на те, що ти можеш стати військовим? Якщо чесно, я думаю, що про військову справу я ніколи не мріяв. Ти сам знаєш, що життя в футболі був. З третього класу, грубо кажучи, не тільки футбол, футбол. Да, тато прийшов. Я так поняв, теж пекло нормальне, 85-87 рік. Дуже багато тих переїздів було, це рахую, він залишив двома дітьми, там, маму, на бароті, типу, перебував там. А так, якщо чесно, до військової служби якось так не було бажання там продовжувати типу, якусь там династію. Ну, брат там трошки служив в прикордонниках, але там теж свої нюанси були. А так, ну, татові респект і уважуха, але вже нічого підказати не може. Я йому вже підказую. Знаю, що ти перебуваєш так в тісному зв'язку з Андрієм Климіком, з екс-футболістом «Карпат-2», його батько легенда Івано-Франківського Прикарпаття, твій земляк. Взагалі з футбольного світу, з ким ти на зв'язку в ці непрості для тебе, зокрема, часи, з ким ти там дзвониш, можеш пораду якусь чи допомогу там шляхом волонтерська якесь таке? От. Ну, волонтерська допомога, то було у нас якби на початках, знаєш, коли якби нічого такого не було, то, в принципі, ми там могли там когось щось там попросити і все. А зараз в побуті все вистачає, і харчування, і форма, все є доступно. Так що тут таке. То, що стосується пацанів на початках, да, то, що в Києві, да, з Андрюхою, там, Климіком, ну, це ж ми ж з дитинства дружимо, то, звичайно, що помагав там медикаментами різноманітними. Зараз от була вільна хвилинка, то я до нього їздив на тренування, дивитися, ну, лівий берег, там команда нього інтернує. І все, це був в них на тренуванні. Андрій допомагає армії, да. А так, що з пацанів, всі з Франківська, ну, зрозуміло, що з академії при Закарпатті зі всіма там спілкуються з пацанами, вони недавно закінчили, отримали категорію, все. Ну, вже такі биті тренера, то вони вже мають. Угу. Твої діти підопічні, чи буваєш з ними на зв'язку? Як вони сприйняли те, що зараз ти не зможеш їх тренувати? Переважно на зв'язку з батьками. І то, що ті, що залишилися в Україні, бо перші ж місяці сам знаєш, ситуація була, то масово люди виїжджали за кордон. Там, ну, знаю, там з батьками спілкуюся, хто там в Польщі, хто де там, і вони там тренуються там. Школа. Ну, в школу, де можливість я була знайти. В ситуації, коли наша країна бореться таким з абсолютно неадекватним суперником, в цьому, власне, випадку, чи, напевне, на перший план виходить такий якийсь, знаєш, бойовий дух, настрій, який він в тебе, ну, ти посміхаєшся, ти так по житті така весела людина, товариська. Як от в плані твоїх побратимів? Ви не перебуваєте, так, безпосередньо на передовій, але десь в будь-який момент все може змінюватись, так, наскільки я розумію. Тобто, от як в плані, там, знаєш, бойового духу? Ну, як тобі сказати, бойовий дух, він завжди є, ми знаємо, за що ми боремося, за цілість, суверенітет, за родини, за сім'ї. Ну, це в нас, наприклад, теж багато пацанів Західної України, правильно? Ми ж всі сім'ї полишали, поїхали край боронити. Бойовий дух по-другому ніяк не може бути. То нема змісту тільки служити в Збройних силах України, якщо падати духу, там ходити там. Да, понятно, що всі скучають, всі, ну, дуже рідко там вдома буває. Ну, кому там поближче, може там частіше, і наш партить, скажімо так. А є там пацани з Харкова, є пацани там з Сум, коли там перші, і сам знаєш, як вони бомбили, типу, ну, туди заїхати, ну, дуже важко, не то, що там побути вдома, там, головне, щоб всі рідні там, всі були здорові. Чи маєш ти нагоду поїхати додому, враховуючи те, що 24 серпня твоїй дитині виповниться рік, так, здається, чи плануєш? Не знаю, треба запитати того класного пацана, в лапках, який він там може подарунок моїй дитині на нарочок зробити. Тож так 24-го війна почалася, а малому якраз там було. Я думаю, що це, напевно, що без шансів, але, ну,
скажімо так, просити це буде. Ну, все залежно від ситуації, де ми будемо, як будемо. Ти кажеш, що час і нагода слідкувати за футболом є. Зараз Львівські Карпати очолює твій екс-одноклубник, екс-партнер старший. По-моєму, один з перших твоїх таких футбольних конфліктів в Карпатах якраз був з Андрієм Тлумаком. Я не знаю, що ти називаєш це конфліктом. Це не конфлікт, це просто робоча обстановка, знаєш. Ми там, ну ти ж сам знаєш, як пацани тренуються, як і грають, ну просто може йому там накипіло. І... як це виглядало? Андрій Богданович, може, вже цього і не пам'ятає. Це йому привіт, і хай він там цей. Бо я останній раз бачив, коли, по-моєму, вони на кубки грали з Прикарпаттям. Знаєш, тобі коли 2-1. Ну, коли великий, а потім вже ж він там в Гуцьку був, так я ж з ними не зізванювався, так мимольотом поговорили, знаєш, що так, треба десь буде Львів приїхати. Він людина-максималіст, чи от в тренуваннях це відчували вже тоді, що він теж буде таким тренером? Ну, він і дуже сильно, не то, да, він є максималіст, але він і, знаєш, скажу, і пацан класний, типу, ми з ним і дружили, коли там жив у Львові, там сім'ями, і Платони, і Сучкови, там, ну, Андрій Богданович ще зараз там в ролі головного тренера ще був. Ти застав ті Карпати, які тренував Мирон Маркевич, хоч вони й сипались, десь трохи вилітали. Ти, молодий хлопець, потрапляєш в цей колектив, де Мізін, там Беньо, старші партнери. Наскільки десь відчував від них підтримку, як це все виглядало, як тебе прийняли в цьому колективі? Та я знаю, все супер, команда взагалі була класна. Типу, колектив був хороший, типу, і всередині, типу, ну, до сих пор я не можу поняти, що воно так сталося. Футболісти були досвідчені, от як ти кажеш, Мізін, Біньо, там перспективні, там Серий, Ковальчук, Тучков, типу. А ні, Тучкова не було, він тоді в оренді. Ну він потім вертався, так. Да, ну це вже, по-моєму, перша ліга була. А так, то ну, було до кого тягнутися, знаєш, якось воно так, якийсь такий перехід був. Тоді, може, якийсь футбол якось цікавіше був, бо там була перша ліга, друга ліга. І це, знаєш, якби з мужиками грали, сильніше тягнулися, типу там, знаєш, і, ну, взагалі підтримували. Тобто, не, ну, можна слово сказати. Ну, понятно, деколи там треба комусь напхати. Мирон Богданович, це той тренер, який може десь теж мотивувати для тебе як молодого, наскільки було корисно попрацювати з Маркевичем? Ну, бачиш, як, ну, типу, то взагалі корисно з такими людьми працювати. Це навіть зараз він там може на якісь там досвід, якісь там тренерські курси, а на той час, що там молодий, зелений, ну, короті, ти ти слухаєш, там зводить. Ну, у нього така своя харизма, типу, була, знаєш, що і цей. Ну, блін, ну класний тренер, що сказати. Типу. Ну, такий, знаєш, багато не говорить, типу, ну, він більше такий, знаєш, як, то моя думка, особисто, він типу, більше такий, як менеджер, типу, знаєш, а не як тренер. Теж були, ну, приїжджали з дітьми винники, типу, там були, то я його зустрів якраз. Ледве-ледве, ну, але згадав, хто був. Ну, в нього багато футболістів, було багато підопічних. Ні, то там, не, не я навіть не кажу, добре, що згадав, це вже хитрати. Ти якось казав, що, ну, відверто зізнавався, що кар'єра в Карпатах в тебе не пішла з першого матчу проти Маріуполя, Лічівця, ти виходиш наприкінці сам на сам з воротарем і не забиваєш. Та? Тобто тобі бракувало забити голів, якраз якби ти в дебютному матчі забив гол, все могло піти по-іншому. Ну, знаєш, це вже скільки часу пройшло, якби це, ну, це не було, якби така, знаєш, фатальна критична точка. Типу, може, десь я сам там не правий. Ну, воно може і роль зіграло, знаєш, психологічно. Перші лізі забивав там це трошки, а потім, коли вже, ну, ця гра якось так стала клином. Типу. Ну і скажімо так, що хочу молодим перспективним футболістам побажати, то треба тренуватися, а не розказувати, що там не забив. І тоді ти так. Коротше, ну я не скажу, що це був так, переломний момент, але знаєш, коли приємно дебют забуваєш, купа людей на стадіоні себе виграли. Може, тих якраз і два очка і не хватає. Підтримка у Львові, ці люди на стадіоні, наскільки приємно було грати в таких умовах для тебе, молодого хлопця, потім зрілого. Ну, в порівнянні, ти б грав в багатьох містах, грав в Молдові, бачив різних вболівальників. Як тобі у Львові тебе зустрічали? Цей період при крові мені можна згадувати, можна вичеркнути. А цей, а то, що ні, та пацани, ти ж сам знаєш, красавці, Львівські Леви, це навіть, ну, це таке навіть не забувається, коли там виходиш, там, грубо кажучи, 2010-12, чи грає той козацький марш, типу, всі стають, співають, ну, це, а за фанатів це, ну, це взагалі, навіть нема що сказати, молодці, ще плюс рахуй пацани, край боронять, типу, і за футболом співають, співати, знаєш, це тільки їм подякувати.
Зараз в Україні відновлюється професійний футбол. Хтось каже, що не потрібно, оскільки в нас війна. Яке бачення твоє, твоїх побратимів, коли ти з хлопцями спілкуєшся, які там люблять футбол, як вони думають? Якби футбольна людина, то я би, звісно, хотів, щоб воно все, типу, знаєш, якось продовжувалося. Там куча пацанів знайомих, їхній хліб там. Але з другого боку, типу, це дуже небезпечно. Тут, що, знаєш, то ж не з автомату там стріляють, ракети якось там прилетіла. Куча людей, ти сам знаєш, які зараз там жорсткі протоколи. Знаєш, що там ту ракету, як вони там стріляють, блін, ти не знаєш куди. Воно може прилетіти, типу, з одного боку, типу, за, а з другого боку, знаєш, куди, типу, поцініть людей. Після перемоги. Але якось воно, ну, воно не так має бути. Треба тут ще думати, а є люди, які рішають. Після перемоги України збираєшся приїхати до Львова і відвідати матч команди Андрія Тлумака на стадіоні? 100%. Я ще, може, заявлюсь. Зрозуміло. Якщо Андрій Богданович випустить там на 2 хвилини, знаєш. Прощальний матч, прощальний етер. Для звичайно, звісно, хочеться зі всіма побачитися. Головне, щоб дійсно був мир і живі лише здоров'я, як менше там мова втрати, але це таке, це війна. Протягом останніх 16 тижнів ми виходили в ефір з надією на перемогу України у війні з окупантом та повернення футболу. Цей час настав, наша улюблена гра повертається. Однак головне наше бажання все ще потребує чималих зусиль. Дякуємо, що весь цей час були з нами. З надією у Збройні Сили України та сподіванням на нові перемоги Карпат на стадіонах нашої країни. До нових зустрічей!